Доброго ранку. Не дарма ви сьогодні на своїх телеекранах і нашій студії бачите символи пам'яті. Нагадуємо, що сьогодні, 24 листопада, в Україні відзначає День пам'яті жертв Голодомору 32-33 років. У нашій студії людина, яка дотепер змогла зберегти чимало спогадів про цей важливий і важкий період в історії нашої країни, готова ними сьогодні ділитися і разом із нами. Вітайте, це Оксана Люд, членкиня громадської організації «Просвіта». Доброго ранку вам. Я знаю про те, що більшість своєї діяльності як бібліографа протягом цього часу ви здійснювали роботу зі збору інформації і створення бібліографічних показників, які відтворювали той час, і розпочали ви це ще до початку незалежності. Але, власне, мені хочеться запитати, от коли за часів Радянського Союзу цей факт абсолютно замовчувався, як батьки вам розповіли про такий важливий, важкий період в історії країни? Я виросла у багато сім'ї батьків, мами Розалії і татка Григорія. У нас було 9 дітей. І мама розказувала, що як щось таке, то тихесенько говорила. Але у цей час вже мені було 10 років. І я була 8-ю дитиною, вона тягнулася до книги і все. І вона мені сказала тихенько тільки: «Оксаночко, не говори молодшим», бо тобто старшіше було. І вона розказувала, але ми не вірили. Ми не вірили, що це можна, таке страхіття таке було. І коли почалися оці події, татко запряг бричку, і мама зібрали багато там з вулиці цієї нашої збіжжя, таке все, що можна було зібрати, і дитяче, і ми поїхали в Стрий. В Стрий мама мене взяла. Мама мене взяла, і там було дуже багато людей, які їхали возами і все, несли подарки. Ну, чи ці подарки, це ж біжа, це все попало тим бідним людям. Ви говорите зараз вже про післявоєнний Голодомор. Це вже, то було, я 10 років мала тоді. Який це був рік? Я з 37-го, ну, приблизно 47-й рік. Так. І тоді ще якраз народилася, була у нас сестричка маленька. І так я тоді в мене задивилося це в голову. Мама розказувала вірші, все таке. І вона часто забирала мене до Просвіту, де хата читальна називалася. Недаром я стала бібліографом і кінчила спеціальну технікум, а потім вже університет наш, щоб бути ближче до книг. Але коли я поступила вже, приїхала, вчилась в Києві, приїхала в Ужгород, і спочатку я працювала завідуючою Кобзаря, де була знайома з усіма викладачами, письменниками нашого, і Гончар, і всі, котрі приїжджали тут, і Павличко. І я знайомилася з усім, все тягнулася до цього, але ні однієї книжечки, ні записі про Голодомор я ніколи не могла знайти. Після цього я, коли кінчила університет, поступила в бібліотеку університетську. Хотілося мені там, знала всіх викладачів, а до того я всю літературу, яка була сама така потрібна викладачам, я відкладувала для бібліотеки. Не думала, що я колись там і буду, але мене запросили, я там працювала. І прийшов один раз викладач історії України Ажнюк, пан Микола, і він питав: «Пані Оксана, а чи є щось таке у вас, чи ви десь зустрічалися, бо коли отримуєш літературу, тоді береш цю літературу і подивишся хоч що приблизно, що кому можна запропонувати?» Я кажу: «Ні, нічого немає». І я тоді думаю собі, я буду збирати літературу. Я збирала, записувала на карточки, все це і складувала, складувала, складувала. І коли вже була можливість щось надрукувати, то тоді я, правда, без дозволу ректора, то можна було це робити. І це від руки такий був
Це перший такий, прошу. По-перше, такий, бачите, воно таке, спочатку від руки я писала, а потім уже на ротопринті передруковували. І ми ці, то був дуже, 94-й рік. Так, це перші роки незалежності, власне, коли про це почали говорити вголос. Але мені цікаво, як ви збирали інформацію, найголовніше, звідки, за часів Радянського Союзу, коли інформація про це взагалі не поширювалася, і це було заборонено. Чи вдавалося, виходячи, ви вдавалися до ризику, маючи справу із забороненою інформацією? Я переглядала старі такі літописи журнальних статей, літописи газетних статей, літописи книг. І там вже друкувалися. Ну, мені багато допомагав письменник Керекіш. Він отримував з-за кордону літературу, і він мені давав, але казав: Оксаночко, для чого тобі? Я кажу, я хочу щось то все зробити, щоб була якась література для викладачів, для студентів. Він каже: добре, роби це. І я почала так робити, і це вже ми почали, допомагала мені тоді завідуючу відділом була Лариса Олександрівна Мельник. Ну, так вже, так, не дуже так вона відкрито, тому що потім вона прийшла, пізніше прийшла за мене на роботу. І складали, а потім почали так, історія, в змісті там можна побачити, історія, потім голодомор в літературі, голодомор в мистецтві, голодомор, діти 33-го року. І так ці розділи я складала помалесенькі, а потім вже почали розширювати пам'ятник голодомору, коли вже можна було все це. Пам'ятники голодомору, скільки вже там було, ну всі я не зробила. І коли це зробилося, потім ми вже побачили, що можна робити щось більше. Ну, я дуже багато робила вдома. Приходила, чоловік мені ніколи не забороняв, приходила додому, ці карточки розкладувала, сортирувала по відділам і сиділа і робила. Не думала, що у нас почнеться, що то ми випустимо таку книжечку. То буде, це перше було, це потім вже бібліографічний показчик, перед тим був ще один. Тоді я вже більш формулювала, ну, але я вибачаюся. Але те, що видати в той час, було дуже важко. І правда, що я, як нам говорили, завідувача казала, що питали, а звідки у вас гроші є? А вона казала, наша Оксана Григорівна бере калап свій і йде просити. Правда? І я ходила, просила, і мені допомагав Сембер, голова міста Погорєлов допомагав. Ходила на главпоштамп. Ну, тих людей, директор Каламуняк допомагала. Просила, ну так, то я не стидалася, бо я казала, що потрібно, для чого нам це потрібно. Люди вас підтримали. Підтримували. І так я вивела це, а потім вже ми почали видати оцей бібліографічний показчик. Важливий. Який, я вбачаюсь, який цей бібліографічний показчик був великим тиражем. І презентували ми в облдержадміністрації, потім цей показчик був висланий, коли святкували першу річницю, вже можна було святкувати в Україні, то цей показчик був висланий по всім областям, де проходив Голодомор. У нас на Закарпатті, на Львівщині, ці області, там Голодомор не було Голодомору, але люди допомагали. І цей плод, наші з облдержадміністрації їздили студенти, лікарі в Київ, садили там ялиночки, і я передала всю літературу, яку вже мені допомогли видати. І навіть ми написали в Київ, що це треба було. Це було у нас на Закарпатті був єдиний показчик.
який розказував про Голодомор. І там, чим було, коли я поїхала в Київ з цим показчиком, і за це за цей показчик, якщо я захищала майже все Закарпаття, я отримала орден княгині Ольги. Це дуже важлива подія, пов'язана із таким виданням. Оце та тому у цей час нагороджували всіх тих, котрі працювали над цими темами. Мені цікаво дізнатися про те, ми зазначали той факт, що така гласність, пов'язана із цією темою Голодомору, почалася вже з незалежної України. Як ви пригадуєте цей час, коли вперше почали про це говорити голос, не тільки збирати інформацію і її оприлюднювати, але, власне, відзначати на офіційному рівні? Як ви це пригадуєте? Оце було, по-перше, коли я поїхала у Київ. Який це був рік? Це було, то вже було в 70-му році. В 70-му році вже коли це вийшов показчик. І коли там збиралися ті люди, ви знаєте, вже старенькі дуже були. Була одна київлянка Катерина, і вона 90 років, вона переписувалася ми з нею. І вона розказувала, що, каже, дитинку, я тобі скажу. Вона розказувала, як їй 10 років було. Померла вона в 90-му році, недавно ми переписувалися. І сусіди в Києві, вона жила, дуже знаменита така громадянський діяч, союзянка, просвітянка. І, видно, я багато від неї прийняла, навчилася від неї. І вона розказувала, що вона йшла до сусіда, і другий сусід вийшов і її забрав. Вона страшила, чого ви мене берете? А вона каже, знаєш що, не йди, Катеринку, Катеруся вона була, назвали її. Не йди, тому що цей чоловік у тому другому будинку, він дітей бере і варить. А вона не повірила, але дійсно так таке було. І всі ці матеріали, котрі не можна було читати без сльозів. Я коли збирала і читала, писала той матеріал, то, знаєте, я плакала. Я плакала, тому що не могла. Мама варила діточок всіх, і все то описано, наші письменники і наші описували. І другі, якщо це передивитись, там є книги. Книги, яких описано це все. Потім нам прислали велику книгу товсту, таку «Голодомор по всій Україні» з Канади. І цим керував письменник Керкіш, він передавав, я допомагала йому, передавали по школам ті книги. Це дуже, то дуже товсто, і мені просто було важко сьогодні це взяти. І ці книги, коли побачили в мене у Києві цю книгу, так всі брали, я думаю, що вони так беруть, але вони вже розуміли все. Бо я писала не тільки автор, назва, але я ще писала приблизно, якщо в газетах, журналах «Липтус», де вони, з якої області. І тут алфавітний показчик. Є прізвище, всі, і вони вже по цим могли номер і знайти. А тут вже написано автор, назва, хто писав про це, і тут написано, як таке-таке село, Тобто, фактично, кожна праця тут не забута. Все було тут і виставлено, і люди потім після цієї мені писали дуже багато, писали навіть наші вчителі з Івано-Франківська, з Хмельницька. Ну, тоді було дуже легко послати мені дві книги. То було посилки дешеві були, і я не жаліла на це гроші, і наша родина не жаліла, щоб іменно якщо та людина хоче узнати про себе. Я хотіла узнати, хто із наших, хто живе, переїхав у Закарпаття, але мені не вдалося. Було тільки три прізвища, які одна боялася дуже, навіть була вчителька першої школи, але вона боялася за своїх дітей і боялася тоді ще відкривати ту тайну. А чому боялася? Її батько прожив
довго, але він 25 років сидів у тюрмі за те, що він збирав матеріали про Івана Франка в той час. Тобто, як ми можемо переконатися, різним людям випала важка доля із... зі збором забороненої на той час інформації, вони вели приклад зовсім іншого історичного моменту, але справді ви робили ризиковану справу, збираючи цю важливу інформацію, і завдяки вам історія у ваших руках збереглася про Голодомор в Україні. Потім приходили, багато мені допомагав професор наш, ну він був як спочатку студентом, однокурсник, класник мого сина, Сергій Федака. Так, він, ми там знаємо. Часто, і ті роки після цього вже ми часто виступали по телебаченню, розказував, він вже історію більше такого, а я вже більше це, що я над цим працювала. І я щаслива дуже, що я, навіть якщо б я, хоча на 40 бібліографічних показчиків із відділом, з працівниками бібліографічного відділу, ми випустили професорів наших, про викладачів, простих людей. Але цей Голодомор мені саме такий був болючий. Такий болючий дуже і такий, знаєте, що я тримала всім, кому дарила, так, я, ну я тримала його завжди коло Кобзаря Шевченка, яку мені подарив першу, як я приїхала на роботу, Іван Чендей. Він сказав, він це не бавче, бо він помер, але її показчик, який я зробила йому, ось так, показчик, він вже був так, ще пам'ятав, але він був дуже щасливий. І ніколи я не подумала, що я дівчина з села, яка кінчила школу, потім вчилася, кінчила тут університет, що я можу бути нагороджена таким великим, такою нагородою. І це сталося, і сталося не дарма. Сталося. Я зазначу для наших глядачів, перепрошую, що я тримаю в руках не просто рукописне видання, яке спочатку було написано від руки, а згодом надруковане в звичайній друкарській машинці, а це я тримаю в руках історію, яка виборювала право на життя. Вам дякуємо, що ви зберегли ці спогади. У ваших руках ця історія збереглася, і вона живе донині. Я для наших глядачів нагадаю, що ми спілкувалися із Оксаною Лютою, членкиною громадської організації «Просвіта» з нагоди річниці дня пам'яті жертв Голодомору 32-33 років. Ми не ставимо крапки у цій темі сьогодні, ми продовжимо про неї спілкуватися, тому в жодному разі не пропустіть. Я ще хочу сказати на то, якщо просто, може, ви пам'ятаєте. Я такий вибрала епіграф у показчику. «Схилімось до земному уклоні пам'яті жертв сталінського терору. Нехай мертві не судять нас, живих, за нашу черстві душі, вічна є пам'ять і блаженний покій. Бо то вимерли люди, діти, які недолюбили, недоспівали, не побачили це все красне, сонечко не світилося їм. І ми повинні, навіть оце, що, оце ж коли дитинка прийде і запалить свічечку кожного разу. Я весь час всім говорила на роботі, в школу дзвонила, коли ще було так, знаєте, боялися йти. Але вона прийде додому, і вона побачить, і запалить на вікні свічечку, і побачить все це, що було, і не буде ніколи боятися, так як колись тому, я. Тому що вона про це знатиме. І вона мусить, ми мусимо все донести, це, що наші люди пережили страхіття таке. Дякую вам.